Не заплатив за послуги ЖКХ – не отримав субсидії. Таке нововведення вже з 1 травня вступило в дію в Україні. А не призначатимуть житлову субсидію при наявності у споживача двомісячної заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг. На призначення субсидій заборгованість для нас не має значення. Ми призначаємо, але якщо протягом отримання субсидій у вас виникла заборгованість, або ви не сплачуєте обов'язкову частку платежу, яка визначена у повідомленні, то така субсидія припиняється, або, наприклад, якщо у вас закінчився опалювальний сезон і ви маєте на кінець опалювального сезону 2 місяці не сплати заборгованість, то також на наступний термін не призначається. Однак при цьому заборгованість, яка була раніше, враховуватися не буде. Рахуватимуть тільки 2 місяці після укладення субсидії. Лише якщо, якщо на момент закінчення опалювального сезону протягом 2 місяців у вас є заборгованість. Структурний підрозділ із питань соціального захисту населення інформуватиме боржників. При цьому, якщо протягом 2 місяців із дати інформування громадянин документально підтвердив сплату заборгованості або уклав договір про її реструктуризацію, субсидія призначається із дати закінчення дії попередньої субсидії. В іншому випадку – із місяця, в якому громадянин документально підтвердив сплату заборгованості або укладення договору. Власне, жителі області від такої перспективи не радіють. Неправильно. Неправильно, бо в людини при теперішньому світі немає коштів вчасно заплатити комунальні. Яке може бути правильне рішення, коли зараз подивіться просто по цінах, які вони виходять. Тих грошей, що зараз дають, чи субсидії, чи навіть заробітна плата, то якраз на комунальні послуги. А що далі робити? Комунальні уплатити, а як жити, якщо людина живе сама, одиноко? Що їй робити? Є така ситуація, в лікарні людина чи витратила всі гроші, немає, потім якось, я думаю, що люди сумлінно платять всі. Заборгованість враховуватимуть у цілому. Це і за воду, і за електрику. Однак найбільш жителів турбує плата за послуги ЖРЕРів. Мешканці скаржаться, адже фактично не бачать роботу цих установ. Ні, абсолютно, не тільки гроші беруть, ніяк не споріш. Самі ми і стіни красили, ремонт самі робимо, самі все посадили, сад, цвіти, все самі робили, к ним не обращаєш ніяк. Ну, так що у них такі закони, ні права, ні власть. Пан Йосип розповідає історію з досвіду. Каже, якось потрібно йому було довідку про склад сім'ї, але не тут-то було. У ЖРЕРі заявили, у вас заборгованість 3 місяці, довідку не дамо. ЖЕК, будемо казати, номер 1, там той підзамок, що був, там маєте борг, 3 тижні ми не даємо довідку. Було таке. І такі ситуації не поодинокі. В Ужгороді фактично ЖРЕРів більше немає, є ОСББ, а колишні ЖЕКи перейшли у приватні установи. Та яке би не було, не видавати довідку за наявності заборгованості не мають права. Принаймні про це запевняють юристи. Якщо відповідно керівництво ЖРЕРів ОСББ встановлює позицію отримання будь-якої довідки з умови погашення заборгованості за утримання будинку території, то це є незаконним. Ні представники ОСББ, ЖРЕРів чи інших кооперативних підприємств не мають право шантажувати жителів при отриманні ними тих чи інших довідок. А у разі такої ситуації юристи рекомендують. При отриманні такої відповіді я би рекомендував їм подавати письмово інформаційний запит про те, що необхідно їм отримати таку-то відповідну довідку. Якщо не буде надано відповідно встановленим законом термін, час оскаржувати чи до відповіду до прокуратури, чи до уповноваженого Верховної Ради з прав людини, оскільки саме його функція – контроль за зверненням відповідно громадян. Крім того, хочу повідомити, що такі справи вже в мене буде, вони до суду не доходили. При поданні такого інформаційного запиту, відповідно голови ОСББ чи відповідно ЖРЕРів, під вже в процесі, коли справа була в оскаржуваному адміністративному порядку, вже видавали відповідні такі довідки. Але що стосується субсидії, то тут заборгованості варто таки уникати, адже це рішення затверджено урядом. Варто додати, на сьогодні в області 156 тисяч жителів, що користуються субсидіями. Та чи вплине нова система на вчасну сплату за комунальні послуги, дізнаємося уже через 2 місяці.